Моє шанування, вітаю усіх на телеканалі ЮА Волинь. З вами Лариса Андрійчук у темі дня. Сьогодні говоримо про електронні рецепти. З 1 квітня в Україні почали виписувати електронні рецепти для отримання препаратів, що фінансуються державою за програмою «Доступні ліки». Сьогодні ми розповідаємо, що таке електронний рецепт, як його отримати, як ним можна буде скористатися і що означає ця зміна для усіх – для пацієнтів, для лікарів і для фармацевтів. Представляю сьогоднішніх наших експертів. Будемо спілкуватися із Михайлом Півнюком, директором державного виробничо-торгового підприємства «Волиньфармпостач». Вітаю вас у нашій студії. Також спілкуємось із Ігорем Гнитньовим, директором комунального підприємства «Луцький центр первинної медичної допомоги». Вітаю. Нагадую телеглядачам, що ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі. Номер нашого студійного телефону 770242. Маєте можливість звертатися до наших експертів із своїми запитаннями. Також нагадую, що ви можете дивитись онлайн-трансляцію на нашій офіційній сторінці у соцмережі Facebook, ставити свої запитання у коментарях і є можливість телефонувати нам на Skype, адресу якого зараз ви бачите на екрані. Приєднуйтесь до обговорення сьогоднішньої теми. І ми також розпочинаємо обговорення нашої теми. І насамперед для наших телеглядачів поясніть, що таке електронний рецепт і чим він відрізняється від звичайного, звичного паперового рецепта. Електронний рецепт – це є звичайний рецепт, який відрізняється від звичайного відсутністю паперу. Папірця, як такого. Тобто ми розуміємо, що і звикли до того, що пацієнт, який прийшов на візит до лікаря, лікар призначає препарат, виписує папірець, рецепт, і з тим папірцем людина йде в аптеку, згідно якого отримує відповідний препарат. Наразі ця процедура спрощена, де лікар може виписати, внести в базу систему електронний рецепт, який буде бачити в єдиному інформаційному просторі і аптека теж. І пацієнт, зайшовши в аптеку, назвавши або продемонструвавши з смс, яка прийшла на телефон, або з роздруківки від сімейного лікаря код даного рецепта, зможе в аптеці отримати відповідний препарат. Для чого запроваджується така форма документації? Ну, перш за все, будь-яка дія, яка є в медицині, в тому числі виписка рецепта, тягне за собою масу звітних бюрократичних паперів. Це певні журнали, корінці, підтвердження, узгодження, уточнення. В даному випадку це просто спрощується. Це один момент. Другий момент – єдина, скажімо так, електронна інформаційна база надасть можливість аналізувати щодо потреби коштів для забезпечення по програмі «Доступні ліки». Адже, не маючи єдиної бази, не розуміючи, скільки коштів, яка потреба виписки тих чи інших препаратів, важко все-таки спрогнозувати, які кошти виділяти. І знову ж таки, облікувати ці кошти. Тому єдина електронна база дасть можливість це все належним чином контролювати. Це з точки зору бюрократії. От, власне, наскільки ця система готова для того, щоб працювати і забезпечити комфорт лікарям, забезпечити комфорт пацієнтам і, власне, провізорам, фармацевтам, які працюють безпосередньо в аптеках і мають відпускати за цими рецептами медичні препарати? Вам слово, Михайло Івановичу. Я сказав таку хорошу фразу, упрощує багато бюрократичних процедур, так, паперових, називаємо її точно. Ця інформація, яка до цього часу велася на паперових носіях, вона оцифровується, переводиться в те, що сказав, да, дійсно. Більш сучасну форму, так? Ну, звичайно. Тобто ця форма, треба зразу сказати, що надає дуже багато переваг на різних етапах різним службам, які в цьому істотно потребують. З одної сторони, з другої сторони, відповідно, ключове питання, якщо стосується ліків, то, звичайно, це можливість жорстко контролювати від призначення до відпуску, скажімо, споживання поки що ще ми також ще не запроваджуємо, але це також очікується, буде в подальшому ще. Ось усі ці етапи, я би, цієї процедури для
Маємо дзвінок з мобільного телефону і вислухаємо нашого додзвонювача, дамо відповідь. Слухаємо вас. Слухаємо, будь ласка. Ви в ефірі, будь ласка, ваше питання. Добрий вечір. Доброго вечора. Прошу, ваше запитання. Я пацієнтка, яка хотіла б знати таке питання. Доступні ліки, я із них нічого не можу отримати. Я купляю собі, наприклад, такий препарат, як ЕНАП-H, десятка, вже багато років. Мені ні компенсації, нічого нема. У мене вік 66 років. Дякуємо за ваш дзвінок. Будь ласка, прошу прокоментувати, чому ця пацієнтка не може отримати препарат. Звичайно, по енелаприлу, це назва міжнародно не патентована препарату, який ви використовуєте, виробляється дуже багатьма виробниками. Власне, що стосується цієї позиції, вона в силу того, що виробник не захотів задекларувати свою ціну і привести її до рівня референтної, ті, які є, круг України, 5 країн, береться середня ціна, визначається, і тільки після цього вона, відповідно, за доступною ціною попадає в той перелік, який підпадає під відшкодування. І коли ви звертаєтеся до лікаря, лікар вам призначає енелапріл, ось, а ви або каже, що який ви використовували, це більше, скажімо, до колеги. Ось. Але при призначенні ми маємо енелаприла, якщо мене пам'ять не зраджує, в дозуваннях, мабуть, більше десятка торгових назв. Є і безкоштовні, і є з частковою доплатою. Але ви дійсно, ви правильно наголосили, що ви користуєтеся тим виробником за такою торгівлею ЕНАП-H, який не підпадає, відповідно, під програму, яка… Тобто він надто дорогий для цієї програми, так? Тобто, ні, виробник, який випускає цей лікарський засіб, він цей препарат не включив в програму реімбурсації, відшкодування. Що робити пацієнтці, наприклад, чи можна їй цей препарат, Ігор Васильович, до вас, питання замінити на якийсь інший? Чи людина просто звикла і їй підходить цей препарат? Є тут лазейка. Я трошки поясню ситуацію. Лікар виписує препарат по назві діючої речовини. Міжнародно не патентовано. Так, точно. Тобто, в даному випадку це є препарат, який містить декілька лікарських компонентів. Наприклад, препарат енелаприл, він підпадає під категорію реімбурсації тільки в залежності від виробника. Так, Михайло Іванович? Да. Якщо вітчизняний виробник, то 100% покриття. Якщо імпортний, то там є часткова з частковою доплатою. Так. А оскільки цей препарат містить ще додатковий компонент, він просто не включений в цю систему реімбурсації. Тобто тут є два препарати. Ну, можливо, лікарю, знаєте, все-таки по факту призначення приймає лікар. Рішення. Так, рішення. Можливо, є можливість підібрати іншу комбінацію препаратів, які підпадають під реімбурсацію. Ну, можливо, такої ситуації наразі нема. Єдине, що я можу сказати, що список препаратів, які підпадають під програму «Доступні ліки», він постійно розширюється. І, можливо. В подальшому він підпаде. Сьогодні. Маємо ще один дзвінок, також людина на лінії з мобільного. Вітаємо вас. Будь ласка, ваше запитання. Прошу. Говоріть. Я хочу задати наступне питання. Якщо у мене глаукома, мені призначили краплі Азарго вже 2 роки, я її застосовую. Чи попадає вона в доступні ліки? І хто повинен виписати рецепт? Сімейний лікар? Чи лікар, який офтальмолог, який мене лікує? Може, 13.03. Значить, препарат? Може, 13.03. Може, вона підпадає під цю постанову? Так, так. Ліки, які попадають під програму «Доступні ліки», визначаються, на жаль, не нами. Тобто ми постійно подаємо пропозиції, ці пропозиції моніторяться, які препарати часто є в запиті щодо лікування по призначенню лікаря. Ну і відповідно цього там певна процедура, яка теж зазначив Михайло Іванович, і ліки попадають в цю програму. Препарат з приводу даного зараз питання від глаукоми,
Я не готов сказати, чи він підпадає під доступні ліки. Якщо статус, якщо людина зараз, має... Так, так. Тобто під програму ліки. Можливо, людина має ще відповідний статус пільговика, адже теж збережена система виписки препаратів за статусом громадянина. Там інвалід війни, там інвалід постанова такої 13-03. Категорії. Так, так, так. Тобто під систем не доступні ліки, а компенсацію по пільгових рецептах. Місцеве саме. Так. Я хочу ще відповісти на питання, хто має виписати цей рецепт. Той, хто призначає. Якщо офтальмолог вважає за необхідне призначити офтальмолог, значить призначає офтальмолог. Якщо очевидно, що при такій патології, звісно, це офтальмолог. Розумієте, глаукома – це не є монозахворювання, правда? І офтальмолог, він не є лікар комплексний. Як правило, глаукома може супроводжуватися іншими захворюваннями, де певний препарат може вплинути на перебіг інших супутніх захворювань, правда? Можливо, глаукома не буде профілюючою. Тому в даному випадку, якщо є тільки глаукома, то і офтальмолог прийняв рішення, і цей препарат не буде шкодити і впливати на організм, і усугубляти перебіг інших захворювань, ну нехай випише офтальмолог. Але якщо є інші захворювання, все-таки рішення комплексного лікування повинен прийняти сімейний лікар. І він повинен передбачити можливість ускладнень від прийняття того чи іншого препарату. Ну, от, власне, про програму «Доступні ліки». Так. Серцево-судинні захворювання, діабет другого типу, астма. І все. На сьогодні більше цей перелік не був розширений за нозологіями, так? Абсолютно вірно. Ми маємо ще один дзвінок, вислухаємо нашого глядача. Актуальна надзвичайно тема. Прошу, будь ласка, ваше запитання. Добрий день. Скажіть, будь ласка, коли буде в аптеках препарат лізотіазид тиску після перереєстрації? Так, це вже не стосується нашої теми, але прошу. Ні, все рівно. Гіподіазид після перереєстрації, кожних 5 років проходить стандартна процедура. І вона займає якийсь певний час. Це не визначається в нас на місцевому рівні, це визначає центральний орган виконавчої влади, підрозділ Міністерства охорони здоров'я. Ось. Якщо я можу так, скажімо, рятуватися, як це обично відбувається, то есть, дуже часто воно співпадає, що завершення перереєстрації відбувається до закінчення попередньої. Коли вона затягується, значить там є якісь нюанси по частині перереєстрації Державного експертного центру, який це орган, центральний орган виконавчої влади, який цю процедуру проводить. Я це не залежить від нас. Це не залежить безпосередньо так, від фармпідприємства. Так, абсолютно вірно. Це крапку ставимо у цьому питанні. Питання. Глядачам нагадаю, що 7702-42 номер нашого студійного телефону щодо електронного рецепту та програми «Доступні ліки». Прошу ваші запитання, якщо вони у вас є, телефонуйте. Хотілося, щоб ми надали оцей алгоритм дій пацієнтам, так, як отримати цей паперовий електронний рецепт, це перше. А друге, чи ті паперові рецепти, які на сьогодні мають люди на руках, чи вони дійсні і з ними можна звертатись в аптеки? Значить, дивіться, якби продовження розпочати нашої головної теми, значить, відповідно, після відвідування сімейного лікаря, або, будемо говорити, первинна ланка, яка призначає ліки по програмі «Доступні», так звані, значить, виписується електронний рецепт, пацієнт, отримавши на руки два коди, код входження, код рецепта і другий код, який буде потім погашатися відповідний рецепт в аптеці. Повинен буде звернутися в аптеку, прийти. Значить, є нюанси. Код може прийти на мобільний телефон, або може лікар код входження в систему, щоб відшукати рецепт в системі, може бути нанесений на паперовому носії. Роздрукований, для прикладу. Да? І код для тих, кому складно користуватися звичайно, мобільними. Звичайно, ми маємо розуміти, люди, що... Люди літні, їм складно. Абсолютно. Гіпертонія, будемо говорити, серцево-судинні в нас основна маса хроніків. Треба це розуміти. Або просто людина немає мобільного телефону. Ось, звичайно, або немає. Тобто, такий варіант частково врахований. Ось. І на сьогоднішній день там ще в доробці два рішення. Можливо, буде навіть варіант такий, що тільки можна буде, якщо немає телефона, можна буде отримати тільки роздруковку кода, бо код на погашення
він має бути особистим, щоб більше ніхто не міг цим правом скористатися. І тут один з виробників, ми будемо говорити от те, що ми говорили на початку ще до передачі, можливо, буде таке прийнято рішення, що буде гаситися фіскальним чеком в на касовому апараті аптеки, вводячи фіскальний чек, і тільки після цього фармацевт зможе погасити його, закрити. І ще, що дуже важливо, що коли, тепер по процедурі, коли є у вас, відповідно, там, чи паперовий носій, чи там на коді, ви звертаєтеся в аптеку. В аптеці, підходячи, ці аптеки, які зараз заключили в нас в області, на сьогоднішній день є заключених договорів з НСЗУ, 138 об'єктів. Більш-менш вони розкидані по всій території області, в тому числі участвує наше підприємство. Ось. І звернувшись, там буде додатково, нам НСЗУ має відправити матеріали, де місце, де відбувається відпуск по програмі доступу. Тобто це буде окремо, так, окреме абсолютно. Вікно, так? Так. Тобто ми в себе, наприклад, на підприємстві, враховуючи всі ті вимоги, які поставила Національна служба, і порівнявши рівень технічного забезпечення, ми йдемо таким чином, що це виходить в нас, як правило, в 90% додаткове робоче місце. Однозначно. Тобто тому, вам потрібно брати людей на роботу, щоб робити ну, цю скажімо роботу? Так, ті люди, їм же треба адаптуватися, протестуватися, запровадити. Тобто ми виходимо, що не люди додаткові, а, скажімо, тому що там, будемо говорити по цій програмі, дохід аптеки не покриває ті затрати, абсолютно. Тут тобто є, не є рентабельна ця співпраця, правильно ну, вас не все, розуміє? Не все так, як ми вам. Тобто, звернувшись в аптеку, значить, людина називає код рецепта, фармацевт повинен, маючи право доступу в Хелсі, тобто електронну систему здоров'я, медичну інформаційну систему, зайшовши, вона мусить перевірити, чи є такий рецепт в системі, тому що ці рецепти електронні дійсні по всій Україні в тих аптеках, які уклали договори. З Національною службою здоров'я. Так, абсолютно вірно. Це перша сама важлива процедура. Якщо рецепт прописаний, фармацевт має перевірити, чи дійсно він прописаний правильно. От практика 3 днів моніторинг по Україні. Виписано там, є вже десь порядка 15 тисяч електронних рецептів, але відпущено було більше сотні всього на все. Михайло Іванович, скажіть, будь ласка, чи зараз можна отоварити цей рецепт в аптеках у Луцьку, наприклад? У Луцьку на сьогоднішній день ми не можемо. В області? В області ми також не можемо ще, тому що поки що на даний момент жоден із аптечних підприємств не... Там є аптечний модуль і... Медичний модуль. Сьогодні тільки включився, а аптечний вчора. Вчора ввечері, да, звичайно. А наш аптечний модуль грозяться, що нам видадуть, що ми могли вже його встановлювати на нашому обладнанні, ну, принаймні завтра. Нам так грозяться. Це я зрозуміла, але ось-ось. Маємо ще один телефонний дзвінок, останній на сьогодні приймемо. Прошу ваше запитання, будь ласка, доступні ліки, електронний рецепт. Слухаємо вас, ваше запитання. Добрий вечір. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, я хочу таке запитання подати. Я особисто знаю Ігоря Васильовича. Хочу, так як він дуже хороший організатор нашої охорони здоров'я, щоб він ще довго служив. Будь ласка, запитання ваше. Маємо мало часу. У мене таке запитання. Я от відносно так, як було по енелаприлу, я дуже великий стаж, в мене є гіпертонік, тепер додався цукровий діабет. І ці препарати, вони мені не підходять, так як я набагато щось інше був. Ці мають багато побічних дій. Чому я не можу, чи можливо воно таке питання може вирішитися, щоб мені що виписує, а я беру те, що потрібно, і різницю доплачую. Можливі такі варіанти чи ні? Такі варіанти можливі тільки тоді, коли цей препарат, який потрібний пацієнту, буде внесений в програму «Доступ ліки». Власне, під лікар виписує той препарат, який він вважає за необхідне для лікування. Але, на жаль, не всі препарати, які виписує лікар, підпадають під, власне, перелік «Доступні ліки». Урядової програми. Тому
ті, які підпадають, ті якраз реалізовуються чи за повну вартість, чи за часткову вартість. Ну, сподіваємося, що з переліком розширення спектру препаратів, ті, які потрібно даному пацієнту, попадуть. Будь ласка, Михайло Іванович, 5 хвилин до кінця, просто коротко добавлю. Так. Чому ми не наголосили з Ігорем Васильовичем, що в цей перелік підбиралися препарати за режимом фармакоекономіки. Тобто ціна препарату, якість препарату, фармакокінетичний ефект, в нього має все співпадати. І частота запиту його. Розумієте, да? Розумієте, в чому річ? Оце дуже важливо, тому що препаратів є дуже багато. А взагалі в національному переліку тільки 400 позицій. А в нас в обороті небагато. Зрозуміло. Але знову ж таки, ще наголошу, секунду, да. Є доступні ліки і є ще виписка пільгових рецептів. Ймовірно, пацієнт відноситься до пільгової категорії. Так. І якщо ці препарати відносяться теж до переліку дозволених, це можна виписати пільговий рецепт. Але хочу наголосити ще одну принципову річ в даному випадку. Виписує по цій системі тільки сімейний лікар і тільки з пацієнту, який уклав декларацію сімейним лікарем. Ігор Васильович, до вас запитання. Вчора так підключили так. медичну електронну систему, в якій так. працюють людські центри первинної медичної допомоги, МЕДЕЙР. Як зараз працюєте? Скільки рецептів виписали? Чи складно це для лікарів? Чи розуміються пацієнти на тому, що відбувається, коли їм от приходить ця смс-ка на телефон? В принципі, не так багато препаратів ми виписали. Вони нараховуються тільки ще десятками. Там, здається, 15 чи 20. Ось, ну, ми розуміємо, що аптеки ще не готові відпускати, тому ми з людьми балакаємо, що, ймовірно, давайте рецепт завтра випишемо. Так, тому що рецепт має рецепт теж певну дію. 30 днів. Так, так. І ми пробуємо виписати. Відразу кажу, є збої, є певні програми. Ну, це, в принципі, ви розумієте, будь-яка система ідеально так, відразу не буває. Так. Але в цілому, ну, є розуміння від пацієнтів, Богу дякувати, вони нас терплячки. Є можливість і розуміння персоналу, вміння працювати. Ну, ми працюємо над цим. Я думаю, за, що дасть Бог. Так, за тиждень. Чи аптечні працівники, фармацевти проходили якесь спеціальне навчання, наприклад? Чи потрібні якісь додаткові знання для того, щоб Ні, працювати за цією програмою? Їм додаткових знань не потрібно. Є один нюанс. По-перше, ми не можемо отримати аптечний модуль відповідних розробників. Я розумію. Ви розумієте, тобто справа. Є така, тобто не збігається. Так, абсолютно вірно. Тобто обіцяли нам одні дати, на фактично вони затягують. Затягуються не з вини там аптечних працівників, а власне організації взагалі цього процесу ключовим розробником. Розумієте? Тобто ми про це ще нагадували керівництво НСЗУ в грудні місяці. Шановні, за таким таймінгом ви не встигаєте, ви не встигнете. Але, на жаль, ну, якщо вночі включили, ну, Ігор Васильович мене, вірніше, поправляє, щоб вже ввечері не могли виписувати, я можу вам сказати, з 1 квітня по 16 годину сьогоднішнього дня в наших 50 об'єктів, які працювали по цій програмі, звернулося аж 30 пацієнтів. Так. Тобто це є процес. Це складний доволі процес, тому що нашим працівникам потрібно наших, от те саме, що ви вже скільки готувалися часу. Ми готувалися, так, проводили да. тренінги, навчання. У нас залишається мінімум, це займе ще 3-5 днів для того, щоб це відлаштувати. Я думаю, це небагато. У нас зовсім мало часу, маємо невеличкий матеріал для наших глядачів, аби поінформувати про ті зміни, які відбуваються у системі охорони здоров'я. Зараз прошу режисера показати. Також хочу наголосити і додати, що і з 1 квітня Міністерство охорони здоров'я скасувало фінансування так званого червоного списку, за яким фінансувалося обслуговування пацієнтів, які не уклали декларації із сімейними лікарями. Тому якщо вам, якщо ви хочете отримувати всі повний пакет послуг, вам обов'язково потрібно підписати цю декларацію. Як зазначили на тренінгу для працівників прес-служб управління охорони здоров'я, заступник міністра Павло Ковтонюк, причиною такого пришвидшення процесу стала успішна кампанія з укладання декларації
декларації, що дало можливість скоротити терміни запровадження змін на 3 місяці, а із 1 липня уже буде можливість отримати послуги за програмою «Безплатна діагностика», але для цього необхідно обов'язково брати сімейного лікаря, терапевта, педіатра, укласти з ним декларацію. І це, як зазначив заступник міністра Павло Ковтонюк, вхід у систему для пацієнта. Ви хотіли додати, Михайло Іванович, на завершення? Ні, я хочу додати до тих запитань, які нам звучали від телеглядачів. Ми просто, ви так нас трошки чуть-чуть комкаєте. Дуже важливе, що крім програми «Доступні ліки», в нас в області практично по всім територіальним громадам, в тому числі в місті Луцьку, залишається чинною постанова 1303, яка передбачає 50 нозіологій за виключенням гіпертоніків, інсулінозалежних і діабет другого типу, і бронха, да, які, і астма, да, які зняли. Так. Всі інші категорії, ця постанова чинна, кошти закладені в місцевих бюджетах, і якщо людина не має змоги чимось користуватися всім, вона звертається, знову ж таки, первинка, і сімейний лікар. Так. Є інші пільги, окрім так, програми вони дії, «Доступні вони ліки», дії. Але за електронним рецептом їх не отримати. Да. Вибачте, змушена комкати, тому що завершився вже наш ефірний час. Дякую усім за увагу. Сьогодні ми говорили про електронний рецепт, урядову програму «Доступні ліки». Будьте здорові, до зустрічі на Суспільному Волині. Хай щастить!